Об'єднанням проти популізму та невиконаних обіцянок. До другого туру виборів голови Львівської ОТГ залишилося 4 дні. Львів'яни повинні обрати шлях, який не тільки об'єднає країну, а й дасть їм змогу відчувати себе потрібними в рідному місті. Львову потрібно рятувати транспортну, освітню та житлову-комунальну сфери. Не може місто хаотично забудовуватися на старих інженерних мережах, але натомість не зводити жодної школи й садочка. Не можуть львів'яни півжиття простоювати в корках і жити в постійному страху, чи бува їх не атакувала коронавірусна інфекція. Щоб кожен лікар знав, що він завтра не залишиться без роботи, щоб кожен підприємець знав, з нього не будуть витискати всі соки, він буде мати можливість для розвитку, щоб кожна людина знала, вона знайде роботу тут, у Львові, і не буде їздити по світах, щоб кожен вчитель знав, що освітянин, що освіта – це є наш прогрес, це є наша можливість до розвитку, щоб кожен працівник комунальної сфери не на словах, а на ділі знав, що не буде заробітної плати в 4 тисячі гривень, а буде добра заробітна плата. Львів'ян уже не задобриш порожніми обіцянками та популістськими гаслами. Їм набридли популісти. Вони хочуть реальних змін, що й продемонстрували у першому турі. Більше 60% висловилися проти чинної міської влади. Садовий почав ходити по школах, збирати директорів, батьківські комітети, обіцяти все, що хочете. Знаєте, як він скоро буде ходити, обіцяти жінкам молодість, чоловікам залізну ерекцію, там повернути в долар по 8. Він може обіцяти все. Ну, розумієте, це людина, яка ухвалою міськвиконкому ліквідувала суботу і неділю. Після першого туру Львів отримав шанс на порятунок та об'єднання політичних сил, які пройшли до міської ради. Ми повинні об'єднати і Варта, і Свобода, і Голос, і Самопоміч, і Європейська солідарність мають стати разом. Ми маємо продемонструвати всій країні, що Львів демонструє об'єднання. І те, що мене сьогодні підтримує так багато знакових особистостей, відомих людей, політичних партій і організацій, це ще раз і ще раз в мені пробуджує надію, що ми можемо продемонструвати іншу політику. Акумулювати об'єднані зусилля місто має нагоду вже досить скоро. До другого туру виборів голови Львівської ОТГ залишається 4 дні. А до того часу львів'яни все ж сподіваються побачити дебати кандидатів. Я його шукав ще перед першим туром, він кудись дівся. Потім він запросив на свої родинні ЗМІ. Я кажу, добре. Він, напевно, думав, що я побоюсь і втечу. Я дуже хочу з ним подискутувати. Я маю, що йому сказати. Я знаю, що у нього немає відповідей на багато запитань. Але я дуже хочу, щоб ці вибори не розсварили львів'ян. Час і місце об'єднання заради порятунку міста – 22 листопада, виборчі дільниці. Андрій Сиротяк, Олена Кордоба, Чосновин, 5 канал, Львів.